батальйонів в містах Полтавської області. Тому перед депутатами обласної ради будемо ініціювати питання щодо виділення коштів для забезпечення бригад тероборони, проведення ремонтів приміщень та закупівлі обладнання. Крім цього, прошу долучитись до цього питання не тільки і має долучитись не тільки область чи міста, де розташовані такі батальйони, а всі громади Полтавщини. Тому завтра всі громади Полтавщини мають провести позачергові сесії, на яких виділити кошти на територіальну оборону області. Такі сесії будуть проходити завтра по всій країні, тому прошу всіх провести у себе такі сесії та направити кошти на забезпечення територіальної оборони. При цьому